Ми розпочинаємо аналітику дня. Я ж нагадаю, що у мене в студії директор Інституту соціально-економічної трансформації Ляна Сходовський. Пане Лю, вітаю вас. Добрий вечір. З нами на зв'язку партнер податкової практики КРОВ, експерт з податкових питань Віталій Смердов. Пане Віталію, вітаю вас. Пане Віталію. Да, добрий день, добрий день. Доброго вечора. Просто не почула вас спочатку. І ми починаємо обговорювати сьогоднішню промову президента у Верховній Раді. Пане Лю, от дивіться, всі очікували експерти, знаєте, до цієї промови про те, що все-таки буде енергетичне питання піднято. Але воно якось так пройшло повз сьогоднішню промову президента, так щорічно, так у Верховній Раді. Як гадаєте, чому так сталося? В цій промові було уникнути повністю будь-які проблемні питання, які зараз є в економіці, і акцентовано на показниках, і, до речі, трошки так інтерпретовані на свою користь, для того, щоб показати, як добре все у нас, як у нас зростає, наприклад, уникнути питання інфляції. Говоримо про зростання доларового ВВП, але при цьому забуваємо говорити, що, наприклад, промислова інфляція у нас склала 56%. А в світі відбувається також девальвація долара. Саме це і призвело до того, що у нас доларове ВВП, відповідно, зростає. А це якраз призводить і до того, що у нас борги не зменшуються, у нас просто частка зменшується. Відповідно, інформація подається в такому ключі. А енергетика зараз вона є дуже важливою, тому що ми стаємо перед серйозними викликами і з точки зору достатньо накопиченості газу. Про виклики президент сказав щодо Північного потоку 2, але так. Про те, як будемо виходити з енергетичної кризи, так? Не було нічого про це сказано. То як ви це розумієте? Можливо, ще не зрозуміло ще щодо там, наприклад, США, які вагаються щодо санкцій, так, Північного потоку 2. Не є такою вже повною, так, позиція наших партнерів. Тим не менш, ми пам'ятаємо заяви щодо того, що Німеччина має нас все-таки підтримати, я так не розумію. В чому? Поки вона тільки себе підтримує, так? Щодо Північного потоку 2 і так далі. З чим це ви пов'язуєте? Чи не криється тут така певна історія щодо того, що ми не знайшли консенсусу з нашими закордонними партнерами? Ні, я думаю, що просто уникнути будь-які питання, які можуть свідчити про проблеми. Будь-які проблемні питання, ми про них просто не говоримо. Ми говоримо про все те, що є позитивним, і говоримо про мрії. Говоримо про якісь речі, які можуть бути реалізовані, можливо, дадуть якийсь ефект, але з таким горизонтом там 5-10 років і так далі. І от ми акцентуємо увагу саме на цьому. Тому в цьому посланні я дійсно не побачив оцінку поточних, реально обґрунтованих поточних проблем, а позитивний погляд на все, такий самообман з приводу того, що у нас все добре, що економіка нібито зростає, а насправді зростання порівняння з 2019-2020 роком у нас дуже низьке, а з порівняння з 2019 роком у нас економіка взагалі впала. І в цьому контексті подається інформація виключно лише тільки позитивна. Це дуже погано. Треба бути об'єктивним, треба говорити про виклики і треба говорити про те, як ці виклики будуть подолані, а не просто давати такий крок позитивний для людей, що у нас все добре, якось приживемо, якось у нас зима все пройде як треба і так далі. Пане Віталію, от в даному випадку, знаєте, сьогодні прозвучало і те, що ми маємо досить активний діалог з нашими закордонними партнерами, тим не менш Україна є незалежною зі сторони там економічної, так, з інфраструктурною, а тим не менш, ми живемо весь час у кредитах на різні сфери навіть розвитку, так? Навіть ті ж самі інфраструктурні проекти, вони не тільки фінансуються держбюджетом, але все-таки там є і кредитні вливання чималі. Скажіть, будь ласка, як ви все-таки оцінюєте оці 2,5 роки, про які сказав сьогодні президент? Чи настільки все погано, як це зазначив, зокрема, там спікер, який у мене в студії, пан Ілля?
Ну, смотрите, да, то есть интересный вопрос, да, то есть мне сложно комментировать, да, насчет того, как прошли 2,5 года, да, то есть могло быть и лучше, да, но на самом деле могло быть и хуже, да, в этих обстоятельствах, которые есть, да, то есть я всегда смотрю на то, что действительно могло быть и хуже, и я всегда смотрю еще с точки зрения себя как, ну, потребителя, да, государственных услуг. И я замечаю, да, то есть я, может быть, буду немного эгоистом, но, по крайней мере, дороги стали в чем-то лучше, да, то есть и я вот как, ну, скажем так, потребитель госуслуг, да, вот за 2,5 года я могу заметить, что дороги хотя бы стали лучше. В других сферах, может быть, есть свои недостатки, да, они всегда были. По налоговой политике тоже есть там закручивание гаек, есть свои вопросы, но, опять же, к налоговой политике вопросы были, ну, всегда, да, то есть то, что, ну, та тема, да, где я разбираюсь, и, по крайней мере, я могу сказать, что мы не сделали там шаг назад, там, в сравнении там с теми годами, да, ну, с предыдущими годами, да. То есть, но вот в каких-то, да, направлениях, да, где я это заметил как потребитель госуслуг, действительно есть определенные подвижки, хоть и небольшие, но... Де ви це побачили, пане Віталію? Що ще раз? Де ви це побачили? Про які ви сектори зараз говорите? Не, ну я вот как потребитель услуг, да, то есть говорю, меня, например, радуют дороги, да, то есть я увидел улучшение качества дорог, по крайней мере, часто езжу там в командировки, да, там, в Харьков, Одессу, то есть, ну, я действительно много езжу по Украине, и, ну, дороги стали лучше, да, то, что я вижу. В остальных сферах, да, то есть я не могу судить, могу судить в налоговой сфере. В налоговой сфере проблемы есть, но при любой власти в течение многих лет проблемы в налоговой сфере, они были всегда, да, то есть критика, ну, я не могу сказать, что там стало намного хуже, да, то есть или там был какой-то шаг назад. Добре. Поэтому я бы нейтрально, да, оценил. Добре, а ви можете якусь конкретику сказати, тому що вас запитала щодо секторів, ви кажете, що непогано зараз, не краще, так можете якісь деталі навести і чи... Ви дозволите мені, наприклад, перейти до того ж законопроекту 5600 і так далі? Поскольку, ну, я все-таки специалист по налогам, да, то я бы, да, вот ограничился вот в законопроекте 5600, да, то есть я бы вот не выходил за пределы, да, вот своей экспертности. Добре, тоді ми продовжимо нашу розмову. Ми вчора, до речі, почали обговорювати 5600 вже ту версію, яка насправді була прийнята у Верховній Раді, але в той же час навіть ті ж самі народні обранці, знаєте, вони деякі навіть не хочуть коментувати цю історію з 5600, бо навіть є такі випадки, що вони не знають точно, за що проголосували, тому що там дуже багато і було правок і так далі, але в нас є деяка інформація щодо цього законопроекту і взагалі, що насправді проголосували. Пане Ілю, от бачимо такі різні читання щодо того, все-таки скільки заплатять по податку на залізну руду. Так? Одні кажуть, що насправді справедливості ми не отримаємо, а от екс-депутат Сергій Лещенко написав, що через збільшення ренти на руду податкове навантаження на металургійні підприємства можуть зрости на 90 мільйонів доларів. Скажіть, будь ласка, до якої позиції тяжієте ви? Тут треба дивитися наступне, що цей закон був поганий, внесений Міністерством фінансів. А в кризисні роки, замість того, щоб підтримувати наш бізнес, підтримувати економіку, навпаки, Мінфін розробляв кроки щодо посилення податкового тиску. Закон дійсно дуже різноплановий, стосується дуже багатьох сфер і різних абсолютно податків, і податку на прибуток, і ПДВ, і акцизу, і податку з доходів фізичних осіб, екологічного податку. Це зрозуміло, я пропоную все-таки так до конкретики. Якщо, до конкретики, то те, що відхилили правку, я дуже підтримую. І вважаю, що те, що зараз зробили залежність суми ренти від світових цін, це абсолютно є правильним. Прогнозувати, скільки отримуємо ми від прийняття цього закону, буде залежати від того, яка буде динаміка цін на світових ринках. Але, як мінімум, це вже не буде менше, як це могло бути. Але ми не отримаємо більше, як мені відомо. Ми можемо отримати більше, в залежності від того, якщо динаміка цін на світових ринках піде вгору. Тому тут
Я по цій правці, скажімо так, по тому, в якій остаточно редакції було прийнято це, я підтримую, вважаю, що це правильно. Тому що, наприклад, якщо ми будемо брати 2020 рік, ціни на руду і ціни на метал були достатньо високі, в той же час платили в український бюджет просто смішні цифри і отримували надприбуток, саме тому ті компанії, які займаються цим бізнесом, вони отримували фактично надприбутки. От для того, щоб це в майбутньому не відбулося, зміна підходу до визначення ренти є абсолютно правильним і коректним. Скільки ми отримуємо, буде залежати від світових тенденцій. Ну, от за останніми підрахунками фахівців держбюджет отримає лише 240 мільйонів доларів. Коли, наприклад, від сільського господарства можна отримати 10 мільярдів, то в чому тут от все-таки справедливість криється? Ну, від сільського господарства там також навели певний лад. Хоча є дві правки, які, я маю на увазі зараз про птахівництво, які трошки протирічать один одному. Ну, не то, що протирічать. З одного боку, підвищили ставку єдиного податку четвертої групи для цієї галузі до 95%. Це дуже значне підняття, але разом з тим фактично виключили можливість птахівництва знаходитися на четвертій групі. І я вважаю це правильним, це не та галузь, яка потребує державної підтримки. От, до речі, ми вчора говорили про це з народним депутатом України Олексієм Ковальовим, тож пропоную послухати його пряму мову і далі обговоримо це в студії. Платила фіксований податок, тобто четверта група єдиного податку. Як, наприклад, сільхозвиробники, які сіють пшеницю, вирощують рибу і так далі. Це не є було справедливість. Оскільки з обороту 60, майже більше 60 мільярдів гривень, вони заплатили всього 12 мільйонів єдиного податку. Ну, це не є справедливо. Що зараз це таке прийняли, пане Олексію, у нас дуже мало часу. Я пояснюю. Тепер ми ліквідували цю схему. І тепер підприємство птахівництва буде сплачувати податок на прибуток. Тобто є різниця між 18% податку на прибуток і єдиним податком, який сплачується від нормативно-грошової оцінки земель, які перебувають у них в користуванні. Тому якби пільгу, це дуже велика була пільга, яка була в податковому кодексі. Крім того, що птахівництво отримало мільярди гривень, ми пам'ятаємо, в 18-17 роках дотацій з державного бюджету, як сільхозвиробники. Да, вони є сільхозвиробниками, але вони не підпадають тепер під єдиний податок. Скажіть, будь ласка, от, пане Віталію, в даному випадку, чи є це наведенням ладу, зокрема в аграрній сфері, щодо, наприклад, того ж самого птахівництва, так, в даному випадку от такий стан речей, який зараз наприймали? Ну, смотрите, здесь опять же нельзя дать какой-то однозначный вывод. Почему? Я много раз сталкивался с ситуациями, когда на едином налоге хозяйство уплачивало налога больше, чем если бы оно находилось на общей системе. Но это обусловлено скорее не какими-то экономическими, да, то есть причинами. Потому что если бы хозяйство работало нормально, отчитывалось нормально, вело учет, да, нормально, то оно бы налог на прибыль, находясь на общей системе, налог на прибыль, оно платило бы больше. Но у нас есть, к сожалению, такая нехорошая, да, ситуация в аграрном секторе. Учет ведется там, как правило, очень плохо, да, то есть там очень много нарушений, которые приводят к, к занижению базы налога на прибыль, если мы говорим об общей системе, да, поэтому если говорить о птицеводстве, да, я не могу прямо так прогнозировать, что ближай сразу, да, следующим шагом пойдет увеличение поступлений в бюджет, да, в связи с тем, что эта отрасль не сможет пользоваться четвертой группой единого налога. Потому что здесь, наверное, потребуются еще болезненные изменения, болезненные налоговые проверки, которые, собственно, вскроют дефекты в учете, да, в учете таких налогоплательщиков и, собственно, что приведет уже к увеличению поступлений в бюджет. Ну, потому что, повторюсь, да, есть, к сожалению, в нашей аграрной сфере такой дефект,
Ну, это я говорю по опыту проведения многих-многих аудитов, да, то есть, ну, есть такая проблема. И, ну, поэтому в ближайшей перспективе, может быть, не будет резкого увеличения доходов, но в перспективе, там, ну, нескольких лет, скорее всего, действительно приведет к увеличению поступлений в бюджет. Ну, что добре. Мы будем Пане Ілліо, яка ваша позиція з цього приводу? Ми розуміємо, що облік в аграрній сфері, він досить не, як то кажуть, не на найкращому рівні, так? Але тим не менше, в даному випадку депутати кажуть про те, що це якби звільнення, як то кажуть, великого бізнесу, так, від дотацій і від того, що втрачав держбюджет. То ви тут схиляєтеся до того, дивіться, що держбюджет буде вже отримувати якось більше? Перша, це не схема. Я взагалі, мені не подобається, коли говорять абсолютно, скажімо так, те, що передбачено чинним законом, що це схема. Це не схема. А, так, за чинним законодавцем платили менше і платили менше необґрунтовано. Чому? Тому що ми чудово розуміємо, що, наприклад, рослинництво чесно пов'язане з тою кількістю земель, які вони обробляють. Птахівництво не пов'язане. Тобто, іншими словами, я можу орендувати або мати у власності всього 1 гектар землі, але розмістити повністю, ну, скажімо так, з точки зору маржинальності доходу набагато більше і отримувати більше. Тому, звичайно, в цьому контексті виключення птахівництва з 4-ї групи є обґрунтованим. Будуть надходження, звичайно, більше. Але я би ще розглядав, от, чим мені не подобається взагалі підхід Мінфіна за останні 2 роки, він виключно лише тільки шукає про те, де ще можна зібрати додаткових грошей, збільшити податковий тиск на економіку, на різних галузях. В деяких випадках обґрунтовано, в деяких випадках не обґрунтовано. Але на відміну від наших європейських партнерів, від американських партнерів, які підтримують свій бізнес шляхом прямих відповідно дотацій, то у нас це навіть і не розглядається. Тому я підтримую цю правку, я проти того, що це говорити схема, ми просто, скажімо так, привели до того, що бізнес, який отримує такий значний дохід, має сплачувати податки на загальних підставах. Крім того, там не лише тільки податок на прибуток, вони одразу попадуть і про трансфертне ціноутворення, відповідно, тобто, так як вони виходять на світові ринки, і по іншим позиціям, тому, звичайно, їм треба буде наводити лад в своєму обліку і сплачувати значно більше податків, але так, це буде за результатами вже наступного року, а не цього. В цьому законопроєкті також є питання щодо змін роботи самої податкової, так, і до другого читання не ліквідували той пункт, що, наприклад, податкова служба може приходити з перевіркою до платника податків не лише коли у неї є свідчення, так, щодо порушень. Ні. Чи не і все таки, але все таки, якщо можуть бути якісь, є якась там перспектива порушень, це, так? Це не питання перевірок, це питання запиту інформації. Тобто, іншими словами, до вас не приходить просто так з перевірки, це заборонено, це, вибачте, або планова перевірка, відповідно до встановленого плану графік перевірки, або є дійсно свідчення про те, що здійснюється правопорушення, і таким чином, відповідно, може бути призначена позапланова перевірка, а не лише тільки підстава, що податкова так припускає, що, можливо, ви щось порушуєте. Але це питання запиту інформації. Тобто, іншими словами, тепер податкова буде просити інформацію, щоб ви її підготували відповідно і передали, не тільки, скажімо, тоді, коли дана інформація необхідна для того, щоб підтвердити або спростувати, що там здійснюється правопорушення, а просто у них є підозри. Тобто, звичайно, для платників чи податків, не, для бізнесу це, збільшити. Не буде це ще додатковим таким способом, каналом, так, тиску на бізнес, якщо вони будуть за будь-якої потреби, так, необґрунтованою, посилати ці запити. Далі вони будуть, як написано в законопроєкті, забороняти виїзд з країни. То як це розуміти взагалі? Давайте з приводу подання інформації, це, скажімо так, я не бачу в цим серйозних проблем, критичних проблем. Скажімо, да, можливо, ти будеш витрачати час на підготовку цих документів. Ну, головне, щоб це було розумно, раціонально. Тому що я свого часу, пам'ятаю, готував, то там було по 60 ящиків різноманітної інформації, коли тобі попросили відповідно підготувати, бо ти розумієш, це такий обсяг інформації. Але і податково, коли прийшла, вона не вимагала повністю всю цю інформацію, а лише тільки по конкретним відповідно контрагентам, які їх цікавили, як ми співпрацювали, чи є у нас первинні документи, які підтверджують відповідно з ними і так далі. З приводу заборони на виїзд за кордон, то я також не розділяю позицію, що це суто негативна історія. Чому? Тому що зміни, які були до другого читання, вони є обґрунтовані, а саме
вибачте, підтверджений борг. 270 днів ти не платиш цей борг, а далі потім він більше 1 мільйона гривень, і далі потім вони мають звернутися до суду, і суд дає відповідне рішення з приводу того, що ця людина обмежити виїзд за кордон. Тому в цьому контексті, от якщо так розглядати, то це вже не є таким критичним, як раніше, просто за власним бажанням податково має просто обмежити будь-кому, там, ну, я маю на увазі керівництво конкретного підприємства, виїзд за кордон. Звичайно, ця норма була неприйнятна і її критикувала обґрунтовано. А з тим, що зараз сформульовано, це вже можна, скажімо так, вважати прийнятним. Зрозуміло. Вас, пане Віталію, от яка ваша позиція щодо ситуації, наприклад, ми до цього також обговорювали з момент, так, аграрний, так? От хотіла вас уточнити щодо того, чи в даному випадку в законопроекті відділяється, наприклад, той самий малий, так, аграрний гравець, так, і великий бізнес. Ви бачите от ту цю чітку лінію, яка відмежовує слабких більше, так, від тих, які мають більше ресурсу? Законопроект 5600, ну, на самом деле, я бы не говорил, что он там разделяет, да, то есть на самом деле он в целом увеличивает налоговую нагрузку, да, то есть там нету сейчас какого-то разделения на малый и средний, то есть на малый или крупный. Единственное, там, ну и то в контексте, наверное, эффективности использования земель, да, но здесь скорее речь идет не о разделении там, на малый бизнес и крупный, а скорее там об эффективности использования земель вводится такой элемент, как поставленное оподаткование, да, то есть минимальный земельный налог, вот, который будет, ну, в принципе, определяться как, в общем случае как 5% от нормативной денежной оценки земельного участка. И, собственно, будет сопоставляться, насколько ты эффективно используешь этот земельный участок. И если недостаточно эффективно, то будет, собственно, применяться этот налог. Но это, опять же, об эффективности использования земельных участков, собственных или арендованных, но не о том, что, например, там, на увеличение, да, то есть налоговой нагрузки или там увеличение каких-то преференций там для малого или крупного бизнеса. То есть здесь такого, ну, нет. А щодо питання, зокрема, от екоподатку, так, ми вчора теж почали обговорювати цю історію з екоподатком. Пане Лю, от в даному випадку ми розуміємо, що екоподаток треба збільшувати, він в нас найнижчий, так, в Європі. Але, знову ж таки, ми не побачили тих моментів, про які казав Мінфін. Ви хоч критикували Мінфін, але тут для, наприклад, тих самих гірничо-видобувних підприємств, так, там вони казали, треба збільшити в 200 разів, але збільшили в результаті в 10. Як ви поясните таке рішення, чому саме так вирішили? Ну, я взагалі проти будь-яких, незважаючи на те, що якийсь податок, там, наприклад, не відповідає там загальним, ну, скажімо, не те, що стандартам або рівням, ну, я проти того, щоб різко відбулося збільшення будь-якого податку, навіть підтримуючи збільшення екологічного податку, збільшення його одразу в 200 разів, я вважаю, це може суттєво вплинути на фінансовий стан компанії і на те, як вони мають, відповідно, витрачати, ну, гроші, інвестиційні. Кошти можуть повернутися на модернізацію потім підприємств, тобто будуть спонукувати модернізувати. Звичайно, якщо ти вимагаєш сплатити більше екологічного податку, в даному випадку ти маєш інвестувати в тому, щоб кількість викидів, які відповідно здійснюються, мало би бути менше. Це, звичайно, є позитивно. Але, знову ж таки, ну, навіть те збільшення, яке зараз відбулося, це позитивно. Єдине, ми розглянули наступним чином для того, щоб, скажімо так, до нашого бізнесу правильно ставитися і, в принципі, вийти на нормальні ставки, які би захищали громадян, які проживають біля таких промислових об'єктів від забруднювання. Я б розробив відповідно в цьому законі план щодо збільшення відповідно екологічного податку протягом, наприклад, 5 років і приведення його там за цей період до європейських стандартів. Оце було би, як на мене, більш обґрунтовано.
тоді ми бачили і тоді плани би компаній, які мають відповідно сплачувати цей екологічний податок, вони би обґрунтовано підійшли до своїх фінансових планів, враховуючи це подорожчання, яке передбачено законом, і таким чином вони відповідно би здійснювали процеси екологічної модернізації для того, щоб зменшити викиди в повітря, викиди в навколишнє середовище. Пане Віталію, знову ж таки, от якщо говорити про ситуацію зі збільшенням саме екоподатку, чи вважаєте ви, що пішли саме тим шляхом, для чого приймався даний законопроект? Тому що от бачачи так цифри, які спочатку були наведені від цього так законопроекту, йшлося про 60 мільярдів, зараз вже йдеться про 25-30 мільярдів. Чи не свідчить це про те, що досить змінилися цілі взагалі цього законопроекту? Ну, в сравнении с тем, который рассматривался изначально, в том виде, в котором он был изначально, да? Ну, смотрите, насчет целей и насчет увеличения ставок налогообложения, ну, опять же, я к этому отношусь философски, да, потому что индексация ресурсных налогов, она производится ежегодно, да, то есть ежегодно производится индексация акцизного налога и экологического налога, поэтому ну, это вполне нормальная объективная история, да, к которой уже ну, нужно относиться нейтрально. Что касается изначальных, ну почему, да, изначально закладывалось, например, больше, да, поступлений бюджета, теперь меньше от принятия этого закона. Ну, как минимум, это может быть связано с тем, что закон облегчили в сравнении с тем, с той редакцией, которая планировалась изначально. Например, да, если приводить пример. Пане Віталію, а чому? Ми ж начебто тут у нас війна одного олігарха з Зеленським, так, і так далі. Ми начебто зараз бачимо якісь зрушення по рішенням судів і так далі. Тобто, чому все-таки в даний законопроект він дещо не вкладається в ту систему координат, яка зараз існує? Чи не погодитеся ви зі мною? Ну, мне сложно сказать, потому что я больше, да, не о политике, я больше о налогах и об экономике, да, то есть я просто точно знаю, что изначально закон был намного жестче, да, законопроект был намного жестче, и я просто как участник рабочих групп, да, мы, собственно, участвовали в доработке его, ну, знаю, что его намного упростили и сняли оттуда, ну, например, да, взять же ту же льготу по недвижимости. То есть ее оставили, да, сохранили льготу по недвижимости, НДС, прежде всего НДС, да, вот, и как минимум за счет этого, да, то есть могло, может быть, мог быть уменьшен прогноз поступлений в бюджет от него. Но в остальном, ну, я не могу, да, представить какой-то комментарий, там, почему, да, то есть почему была такая вот цель, почему он был принят в облегченной редакции. Ну, я, знаете, думаю, что тут хотели спочатку принять, когда цены так, на залізну руду были набагато больше, и саме від цього теж керувалися цією сумою 60 мільярдів. Тепер ми просто, ну якби вже ми не виправляли цей законопроект, це нереально тільки чекати підвищення цих цін.